Отже, в ефірі парламентського телеканалу проект «Парламент сьогодні». Вітаю глядачів, які щойно долучилися до нашого ефіру. Ну і, власне, цікавляться політичним життям країни. Я також усіх вітаю і нагадую, що стежити за нашим ефіром тепер можна не лише завдяки телетрансляції, а й через цифрові платформи YouTube та Facebook. Окрім цього, тримаємо зв'язок у Instagram та Telegram. Долучайтеся там, де зручніше вам, і стежте за роботою депутатів разом з нами. Окрім цього, нагадую, що цього тижня в нас нове опитування, і ми на наш сторінках питаємо вас про наступне. Чи лякають вас майбутні платіжки за опалення? Це перше питання. І друге питання, чи готові ви до примусової вакцинації? Коментуйте, відповідайте, підсумки підіб'ємо та проаналізуємо з гостями нашої студії вже наприкінці тижня. Ну, я рада представити гостей нашого ефіру. Це Ярослав Юрчишин, народний депутат України, який представляє позицію фракції «Голос» і об'єднання «Справедливість». І є першим заступником голови комітету з питань антикорупційної політики. Пане Ярославе, рада доброго вас дня. Вітати. Доброго. І Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю. Вітаю. Ну і перед тим, як поставити вам питання, додамо інформації. У Страсбурзі триває осіння сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Вона триватиме до кінця вересня у змішаному форматі. Російська делегація працює на сесії онлайн, оскільки їхні парламентарі не щеплені визнаними в Європі вакцинами. У ПАРЄ планують заслухати щонайменше 7 доповідей. Зокрема, ситуацію в Афганістані, обговорити загрозливу ситуацію, пов'язану із навколишнім середовищем та боротьбу зі зміною клімату, а також проаналізувати посилення міграційного тиску на кордонах Латвії, Литви і Польщі з Білоруссю. Росія виступає категорично проти таких дебатів, наголошуючи на тому, що ця проблема надумана. Парламентська асамблея остаточно відхилила список українських кандидатів на посаду судді Європейського суду з прав людини. Повідомив про це представник української делегації в ПАРЄ Олексій Гончаренко. Нагадаю, що Україна на початку року перезапустила конкурс з обрання судді у ЄСПЛ. Процес відбору українського представника Фемміди у Європейському суді тривав більше 3 років. Нашій владі тепер доведеться оголосити та провести новий конкурс. Окрім правових питань, українська сторона наполягає на розгляді енергетичних, зокрема на зменшенні залежності Європи від російського газу як загрози для регіону. Ну і, власне, прямо зараз далі телефоном це питання прокоментує народний депутат України Юрій Камельчук, який представляє українську делегацію у ПАРЄ і прокоментує плани нашої делегації зі Страсбурга. Українська делегація в ПАРЄ має серед основних викликів це відстояти наше право мати призначених суддів в Європейському суді з прав людини. Ми знаємо, що процедура відбору відбувалася прозоро, відкрито в Україні, і ці списки були подані. На жаль, рішення комітету було негативним вже тут, уже в парламентській асамблеї Ради Європи. І зараз є можливості вирішити, яким способом саме ми маємо відстояти це право. Адже на фоні того, що російські списки претендентів у судді ЄСПЛ були затверджені, незважаючи на протиріччя і, скажімо так, неоднозначну репутацію багатьох з кандидатів, українські списки наразі відхилені. Ми працюємо активно серед інших представників парламентської асамблеї Ради Європи для того, щоб переконати в тому, що слід саме зараз прийняти позитивне рішення. І незалежно від того, яким воно насправді буде, ми, звичайно, що будемо продовжувати боротися за наші права. Пане Ярославе, от, власне, відхилено український список на представника судді у Європейському суді із прав людини. От що це означає, власне, для України, що потрібно перезапускати новий конкурс? От, власне, що не так із тим списком кандидатів? Їх там було троє. Ну, як ви знаєте, один з трьох кандидатів є діючий народний депутат. От, виходячи з, власне... Тобто пан Мережко. Саме так. Ну, тут немає принципу, від якої політичної сили, от, хоча логічно, що це від більшості. Якщо ви виходите з принципу політичної незаангажованості суддів Європейського суду з прав людини, то, в принципі, діючий народний депутат не міг бути поданий. Для цього треба було скласти повноваження і тоді потрапляти до списку.
Це стандартна помилка, яка, на жаль, часто робить більшість. Наприклад, пана Костіна, коли подавали на керівника, на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, теж незалежні експерти зазначили, що не можна трактувати політично незаангажовану людину, яка виконує політичні функції на даний момент. А ми знаємо, що дуже велике прагнення призначити в Конституційний суд, спочатку призначити кандидатів, депутатів, а тоді зняти повноваження. Звісно, ми можемо критикувати Пер'є стосовно подвійних стандартів, так? До списку Росії є зауваження, але там немає діючих політиків. В даному випадку дуже важливо оперативно запропонувати правників, і питання, я думаю, буде вирішено найближчим часом. Для нас це ще один показник, в першу чергу для більшості, що політизувати процеси там, де вони вимагають політичної нейтральності, недоцільно, ну і просто стріляти собі в коліно. Зараз пан Камельчук може розповідати про те, що до нас якось не так ставляться, ймовірно, але ми самі створюємо такі передумови. Потрібно давати незалежних професійних кандидатів. Їх, слава Богу, в Україні цілком вистачає. Пане Олександре, ну бачимо, що і по іншим пропонованим Україною питанням в рамках осінньої сесії ПАРЄ не в пріоритеті оцей порядок денний. Це наша проблема? Ми неправильно питання акцентуємо, ставимо? Чи зараз акценти змінилися в рамках ПАРЄ? Безумовно, що наша в першу чергу. Ну від кого це має залежати, розумієте? Особливість роботи в ПАРЄ передбачає, що треба знайти об'єднавчі точки, які хвилюють і Україну, і хвилюють і Європу. І такі об'єднавчі точки є, очевидь. Захист прав людини, абсолютно. Ті ж питання клімату, те, що в нас стосується, наприклад, Криму. Так, і президент про це говорив під час промови своєї в Генасамблеї ООН, які є проблеми. Проблема війни і багато чого іншого, але це потрібно подати так, щоб це входило в загальний контекст. Тоді це знаходить відображення. І тут я би, звичайно, хотів би підтримати і те, що Ярослав сказав, тієї точки зору, що у нас все політизується. Ми бачимо, що у нас занадто політизується, незважаючи на це, на те, що асамблея дійсно парламентська, і, вочевидь, там є парламентарі і дискусії, але ось ці речі, коли ми не можемо подати кандидатуру просто тому що не можемо чи не хочемо читати відповідні вимоги. Ну от ви ж коли подаєте когось, кудись йдете обирати, ще йдете на роботу, ви читаєте кваліфікаційні вимоги, а тоді думаєте, я цим вимогам підходжу чи ні? Якщо не підходжу, то треба зробити так, щоб або тоді інша людина. А тут ми взагалі Україну представляємо. Да, а тут виходить ситуація, що відомо дійсно, що не може бути політик кандидатом, але ми подаємо і так багато чого. Тому треба дуже серйозно до цього підходити ретельно. І коли ми говоримо про те, що ми хочемо якесь питання винести, ну, звичайно, потрібно добиватися того, щоб воно було поставлено. А в нас рефлексивна позиція. У мене взагалі таке враження, що, знаєте, нам головне, вибачте, іноді нагородити всього, чого завгодно, а потім звинуватити їх, європейців, американців, німців, французів, і сказати, та це ж вони заангажовані, вони проросійські, ми то все робимо правильно. Ну, ні, до речі, шановні друзі, ви які зробіть питання, правильно, а тоді. Які питання могла би винести на обговорення українська делегація? На осінній сесії ПАРЄ Україна пропонувала обговорити переслідування корінних народів у Криму. Відповідний лист було направлено на ім'я президента організації Ріка Даймса. Запит надіслали після нової хвилі обшуків, затримань і арештів кримських татар на півострові. Але наразі відповідна ініціатива підтримки не отримала. Формально через те, що раніше, а саме 23 червня, Парламентська асамблея Ради Європи вже розглядала і навіть ухвалила резолюцію про права кримських татар в окупованому Криму. Також невідомо, чи вдасться нашим парламентарям підняти на рівні ПАРЄ питання кримської платформи та залучити до неї нових партнерів. Про такі плани раніше в ефірі телеканалу «Рада» заявляла керівник української делегації Марія Мезенцева. Тим часом деякі вітчизняні дипломати переконані у тому, що саме ПАРЄ може стати головним майданчиком для просування цієї ініціативи. Далі пряма мова щодо цього надзвичайного і повноважного посла України Володимира Хандогія. Наміри ініціювати обговорення кримського питання, порушення прав людини в Криму, затримання, все інше, це дуже важливо. Я думаю, що саме ця організація може стати головним майданчиком в Європі, принаймні, а можливо і в світі, де проблематика кримських татар, де проблематика порушення прав кримських татар
буде звучати і де можна реально, так би мовити, привернути увагу світового співтовариства і, можливо, вийти на якісь реальні рішення. Пане Ярославе, тобто питання Кримської платформи має звучати на всіх майданчиках і в тому числі і у ПАРЄ? Однозначно, але як власне пан експерт говорив, дуже важливо, щоб це була не відірвана від загального контексту ініціатива. Бо якщо говорити суто про Кримську платформу, ну завжди будуть знаходитись механізми, як цього уникнути, бо це конкретно українське питання, хоча і стосується прав людини. Але ми маємо ну насправді досить багато партнерів в даному питанні. Власне, про питання корінних народів, так, ми можемо залучати Туреччину, яка активно працює, наприклад, з турськими і татарськими спільнотами в тій же самій Росії. Так. Ми можемо говорити з Францією, якщо, власне, з Туреччиною не вдасться. Чому? Тому що там є велика вірменська громада. Ми знаємо, яка проблема у Вірменії. Ну, знову ж таки, тут вже з іншого боку, з Туреччиною. Тому тут, якщо ми хочемо просувати, то, знову ж таки, це не може бути, знаєте, така, ну, намагання просто проломитися в двері і казати, ну, ви дивіться, у нас які проблеми в Криму. Про це треба говорити, але це треба вставляти, знову ж таки, щоб це звучало якісніше, системніше, це треба вставляти в світовий контекст. Чи ми бачимо проблеми з корінними народами в інших тоталітарних країнах? Однозначно так. Чи до цього звертає, чи на це увагу звертає Парламентська асамблея Ради Європи? Однозначно так. Чи можемо ми залучити, наприклад, позитивні якісь приклади, як там в Британії відроджується етнічна мова Корнуела? Легко. І ми можемо одразу показувати, ось дивіться, тут є успіхи, як треба робити, а ось є проблеми, як робить Росія. І так ми вибиваємо козирі з рук Росії, яка має надзвичайно великі можливості впливати, в першу чергу фінансові, в другу чергу через зв'язки з корумпованими європейськими політиками. Ну, я не побоюся сказати, тому що якщо зараз проаналізувати там наглядову раду Газпрому, як колишній там канцлер Німеччини, так, представник французького естеблішменту. Тому тут дуже важливо не лише робити заяви, що це нам потрібно, а формувати коаліції. І проблеми, які є в Україні, вони для нас найбільш болючі, але не означає, що паралельно не існують ці проблеми в інших країнах. Чи ми не можемо підсвітити позитивні кроки в інших країнах, та відродження там мов малих етнічних груп там в Франції, в Німеччині, в тій же самій Британії, навіть в власне східнослов'янських державах, які зараз знаходяться в Європейському Союзі. Тому треба розуміти контекст, де Кримська платформа буде як перлина, як найкраще цього контексту. Але буде частиною, яку легше просувати, ну інакше нам знову скажуть, ну ми розглядали це питання. Тому в даному випадку повністю погоджуюсь з паном Хендогієм, але знову посилаюся про те, що потрібно вставляти українські питання в європейський і світовий контекст захисту прав людей. Пане Олександре, от, приміром, питання Кримської платформи, в який контекст може бути вміщено? Ну, от я підтримую те, що пан Ярослав сказав, тільки дивіться, от ми пишемо питання Кримської платформи, корінних народів Криму та інших народів, членів Парламентської асамблеї Ради Європи. Все. І це ми заслуховуємо питання, що стосується і Британії, що стосується тут, і Росії, до речі, що стосується, да, але ми потім виокремлюємо в фінальному документі чи в проєкті резолюції левову частину відводимо тому, що відбувається в Криму анексованому, і отримуємо сприятливе для нас рішення. Це, мені здається, не настільки складна технологія і річ, щоб її зрозуміти, її правильно. Тому що діяти на пролом і потім звинувачувати, що нас не чують, нас, ну, потрібно просто зрозуміти правила, як воно працює в міжнародній співпраці, і тоді воно буде набагато легше, і так потрібно робити. А щодо «Газпрому» і інших, розумієте, в чому ситуація? Я от не розумію, чому досі ніхто не запропонував колишнім політикам війти в наглядову раду «Нафтогазу». Зараз дуже хороша нагода, у нас буде оновлення. Заробітні плати непогані, я думаю, багатьох можуть зацікавити. Більше того, ми говорили про відновлювальну енергетику і дуже багато про це, коли була канцлерка Меркель нещодавно з візитом. До речі, про це говорив і президент України, що нам потрібні зелені технології і Німеччина готова інвестувати. Так давайте створимо якусь на рівні уряду чи
на рівні наших організацій, державних структур, Україно-Німецьку раду енергетичну. Співголовою запропонуємо пані Меркель чи комусь. Давайте запропонуємо, чому ні? Ну, ми ж знову ж таки, бачите, у нас позиція, ми кажемо, от Росія перехопила в «Газпром». Ну, давайте ми запропонуємо, у нас є позиції, у нас є заробітні плати. Ви згадайте, по «Укрзалізниці» колись пропонували консультаційні висновки Німеччини. Ну, теж давайте комусь запропонуємо дієво, хто буде лобіювати український інтерес. Тільки хто дійсно буде працювати з українського питання, а не просто буде галочка числитися ради там, позиції в біографії, чи кар'єри, там, чи просто заради там, фінансової вигоди. І так, я думаю, що це, до речі, непогана нагода. У нас зараз наглядова рада буде оновлюватися в «Нафтогазі». Чому ні? Чому не залучити європейців, які дійсно є відомі, які працювали, які мають досвід і будуть голосом України, зокрема? Пане Ярославе, от, власне, з приводу проблематики кримських татар, відповідна резолюція може бути ухвалена, да? В результаті там доповіді, яку ініціювала Україна. Навіть що такі документи дають від резолюція? Дивіться, ну це з одного боку базові документи, які фактично формують просто політичний порядок дня, так? Але це нам розширює можливості співпрацювати з іншими країнами, які, власне, проголосували, підтримали дану резолюцію. І коли ми говоримо про те, що офіси Кримської платформи мають бути представлені в ключових столицях світу, так? От, це, в принципі, може допомогти залучити ресурси для того, щоб, власне, максимально ефективно ці офіси працювали. Бо ну, там не така проблема знайти приміщення і відкрити офіс, як наповнити його професійними, в хорошому змісті цього слова, лобістами, які будуть активно включатися і шукати різні механізми, власне, переконування та світової спільноти про те, що справа деокупації Криму, вона в пріоритеті, оскільки, власне, ця окупація призвела до шалених порушень прав людини, які відбуваються систематично. Це те, що насправді ми не так активно робили в попередній політичний період. Нам на кожній зустрічі, коли я ще працював в громадському секторі, всі міжнародні партнери говорили, ну чому ви не піднімаєте питання кримських татар, ви маєте дуже чітку позицію фактично світу про те, що анексія Криму це суперечить всім міжнародним власне договорам, що Росія як окупант фактично несе повну відповідальність за те, що відбувається з українськими громадянами, як кримськими татарами, так і інших етнічних груп в Криму. Тому піднімайте це питання, актуалізуйте. Те, що, власне, була запущена кримська платформа, це дуже добре. Це дає нам ширші можливості. Це, власне, про те, що колега каже, це не напролом, це намагання фактично змінити рамку дискурсу. Але найбільше, що які були, скажімо так, не те, щоб критичні зауваження, а побоювання, зокрема, з сторони наших міжнародних партнерів, які приїхали на платформу, чи це не буде одноразовим заходом. І тому, власне, коли є резолюції, це постійне повернення в порядок денний Європи. Як ви бачите, зараз світ говорить дещо про інші речі. Про Афганістан, про Білорусь. Ну, власне, та тобто є Кліматичні виклики, найближчим часом дуже ймовірно, що і економічні виклики теж з'являться на порядку денному, що теж вплине і на міграційні процеси, і на інші речі. Тому Україні треба шукати всі можливості залишатися в порядку денному. Кримська платформа для цього дуже хороший механізм, якщо його використовувати, а не очікувати, що хтось нашу роботу буде робити замість нас. Ну а де ще зусилля України могли би бути ефективними? Нагадаємо, що не так давно Верховна Рада України звернулася до міжнародної спільноти, аби вибори до Державної Думи і саму установу визнати нелегітимними через участь у виборах мешканців окупованих територій. Нагадаємо, що в Росії 2 тижні тому відбулися вибори до парламенту. До голосування масово залучали і українців в окупованому Криму та на Донбасі. Мешканцям анексованих українських територій Кремль примусово роздав свої паспорти. Участь у незаконних виборах, за різними оцінками, взяло близько 200 тисяч українців. Верховна Рада вимагає застосувати міжнародну процедуру оскарження участі російських парламентарів у європейських впливових структурах. І ми вже знаємо, що цього тижня делегація з Росії не присутня у парламентській асамблеї Ради Європи через формальні причини невизнання російської вакцини. Але про акцент, на якому роблять українські парламентарі, далі у прямій мові.
Хотів би звернутися до наших делегацій в міжнародних організаціях і парламентських асамблеях активніше застосовувати процедуру оскарження повноважень майбутніх делегацій, сформованих оцією от такою Держдумою, яка не чесно, некоректно обрана, яка буде не визнана, мабуть, всім світом. Тому що такі намальовані склади делегацій, вони будуть, звичайно, нелегітимні. Пане Олександре, ну от наскільки реально застосовувати парламентську асамблею Ради Європи? Та реально, чому ні? Ну, треба над цим працювати. Я тут підтримую позицію пана Корнієнка. Вона правильна. Ну, вона абсолютно, я її поділяю з тієї точки зору, що ми не можемо визнавати те, що відбулося цієї афери, так, яка відбулася в Російській Федерації, яку я називаю, це не вибори, це шахрайська схема, корупційна абсолютно, яка люди ні на що практично не впливаючи, намалювали результат той, який був потрібен, та й на цьому все. І безумовно, що ми повинні блокувати роботу цих делегацій на всіх майданчиках. Це стосується, до речі, не тільки ПАРЄ і ОБСЄ, і інших, де є парламентські асамблеї, де Росія бере участь. Ми повинні на цьому робити акцент і докладати всіх можливих зусиль, аби вони там не були присутні, ці представники. І, знаєте, ми навіть колись з колегами висували ідею, коли говорили про внески, про те, що Росія робить внески в ПАРЄ. Ми говорили, що давайте Україна разом з державами, які її підтримують, просто розділять ці внески і будуть вносити російську долю. В цьому немає, до речі, нічого корупційного. Цей механізм можна пропрацювати, немає. А насправді, якщо ми поділимо з тієї групи, яка є там, підтримує Україну, країни Балтії, Польща і окремі скандинавські держави, це вийде там по кілька мільйонів на рік. Насправді, не настільки аж такі непосильні кошти. Але ціна цього питання яка? Що там не буде оцих російських пропагандистів, що вони не будуть там ходити шкіритися і знущатися, і говорити про те, що от дивіться, ми там все одно, ми будемо тут, незважаючи на жодні правила. Ну, якщо ви порушуєте правила цього клубу високого, парламентської асамблеї, взагалі Ради Європи, бо я хочу нагадати, що Білорусь то виключили фактично і припинили повноваження її за порушення прав людини. Але Білорусь, можна по-різному ставитись до Лукашенка, принаймні війни не починала ні проти кого і не захоплювала території. А Росія, подивіться, що зробила, і тут діють такі механізми. Ні. І треба просто запропонувати, з одного боку, дійсно, це жорстке питання ставити, а з іншого сказати, у вас стоїть питання внесків, давайте ми вирішимо це. Пане Ярославе, після того, як російська делегація повернулася до ПАРЄ, взагалі є шанси поставити під сумнів її перебування там? Однозначно, тільки це має бути системна робота. Буде складно. Росія, на відміну від Білорусі, надзвичайно впливова у світовій політиці, ну, з багатьох причин. Зокрема, і брудних коштів. І те, що «Північний потік-2» таки має всі шанси бути запущеним, скоріше зробить Європу ще більш залежною від Росії, ніж до цього часу. Але ну, справи не робляться тільки тоді, коли їх не робити. В даному випадку я повністю погоджуюсь з Олександром, просто треба пропонувати альтернативні варіанти, збирати коаліції. Ну, ми буквально вчора представники групи справедливості зустрічалися з послом Естонії, який прямо говорить, що ну, якби Росія є ворогом для всіх балтійських країн, і це прекрасно вони розуміють. В їхній системі національної безпеки це, в принципі, навіть ну, не прямо, але зазначено. От тому балтійські країни, країни, які мають кордони з Росією, країни, які постраждали від агресії Росії, та сама Молдова, Грузія, інші країни, це ті природні союзники, яких можна об'єднувати і в межах міжнародних організацій разом з Британією, яка дуже чітко займає позицію, що ну, для нас є великим позитивом, просто переконувати більше, збирати голоси. І в кінцевому варіанті цього можна добитися. Ще раз скажу, ну, справа сама собою не робиться. Тут просто треба брати пріоритет і системно працювати. Зрештою, в даному випадку нам може бути прикладом Росія, бо вона насправді свої інтереси відстоює максимально чітко, максимально послідовно і не шкодує жодних витрат, які би потрібно було для того, щоб їх втілити. В Україні таких, скажімо, ну, нафтодоларів немає, з одного боку. З іншого боку, Україна – країна, яка зараз захищає весь цивілізований світ, фактично беручи на себе найбільший удар з стосовно агресії Росії. А цим не треба захоплюватися, тут не треба почувати на лаврах і сподіватися, що лише через це нам хтось буде допомагати. Але це
це той шанс, щоб змінити погляд світу на Росію. А знову ж таки, світ максимально меркантильний. Тобто Пар'є, чесно кажучи, ключовим аргументом, як би ми там не говорили, це були такі внески. Внески достатньо великі. Але це як для однієї країни. Якщо насправді знайти колег, і я думаю, що знову ж таки природньо балтійські країни, хай не багаті, але якщо розділити ці внески на власне добрий десяток країн, яких можна зібрати, це цілком підйомні суми. Як мінімум, цей аргумент можна випити. Пане Олександре, ну дійсно не можна не погодитися, що російські делегати вони потужні, але здебільшого ж Росія вона купує, чи можемо ми тут конкурувати? Ну, купує, треба визнати, ворога не можна недооцінювати, вони ведуть дуже потужну дипломатичну роботу. До речі, якщо ми говоримо про Росію, то там, ну знаєте, на жаль, треба віддати належне тому, як вони вибудовують свою позицію, вона в них є міцна. Вони, до речі, незважаючи на те, що нехтують норми міжнародного права і фактично їх розтоптали, вони, коли їм потрібно вигідно, вони ними дуже чітко послуговуються. Вони їх максимально використовують, чи на майданчиках Пар'є, чи ООН, чи ОБСЄ, всюди. Тому от наш скепсис, коли в Україні кажуть, воно нічого не вирішує, воно нічого не дає, а ви подивіться, як Росія там працює. Вони максимально намагаються на кожному майданчику вставити палиці в колеса Україні. Тобто, в тому числі юридично сильна позиція. Звичайно, так. Це має бути і з боку України, з нашої держави. І в цьому контексті навіть деталі важливі. Коли ми подаємо кандидата на посаду судді Європейського суду з прав людини, ну треба знайти фахівця, який буде відповідати вимогам і критеріям. В цьому ж має бути зацікавлена держава, щоб наш кандидат був там. І це зрозуміло. Дякую за розмову. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, і Ярослав Юрчишин, народний депутат України. Панове, були гостями нашого ефіру. Вам дякую за участь. Дякуємо у нашій програмі. За те, що долучилися. Дякуємо усім, хто був з нами. І нагадуємо, що за телеканалом Рада і за парламентською роботою відтепер можна стежити не лише завдяки телетрансляції, а й через цифрові платформи YouTube та Facebook. Окрім цього, тримаємо зв'язок у Instagram та Telegram. Долучайтеся і стежте за роботою депутатів разом з нами. До наступної зустрічі.